Новим канцлером Австрії стане людина, яка добре знає Україну. 31-річний Себастьян Курц. Раніше був міністром закордонних справ. Президент Петро Порошенко вже привітав молодого політика, написавши, що це перемога переконаного європейця. Напередодні на виборах консервативна партія Курца набрала майже 31% голосів. На другому місці – соціал-демократи – 27%. За ними з невеликим відривом йдуть праві націоналісти з австрійської партії «Свободи». Себастьян Курц після перемоги заявив, що сформує уряд меншості, якщо не вдасться домовитися з іншими партіями.